Вітаю! Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. У Бережанах відбувся марш патріотів. Участь у ході взяли 700 осіб, повідомив співорганізатор заходу Михайло Фалінський. Переможці усіх етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на центральній площі міста продемонстрували строєву підготовку. Нагородили переможців 52 роїв на горі Лисоня, де 2 вересня 1916 року легіон українських січових стрільців у складі Австро-Угорського війська переміг у битві з російською армією. Центральною вулицею Бережан, площою Ринок йдуть учасники ходи до пам'ятника Тарасу Шевченку. Супроводжує дійство духовий оркестр Вербовецької загальноосвітньої школи Лановецького району та ансамбль мажореток з Тернополя. Сьогодні, напередодні Дня захисника України, покрови Пресвятої Богородиці, з'їхалися всі патріоти навчальних закладів для того, щоб взяти участь у цьому марші. Приїхали з усіх навчальних закладів районів області. По загальній реєстрації близько 52 рої. Це приблизно близько 600 учасників. Біля пам'ятника Кобзарю учасники гри «Сокіл Джура» показують строєву підготовку. Розім! Вниз! Особисто я приймаю участь в цій грі вже третій рік. І для мене це як виховання патріотизму і українського духу в наших тілах. Як ройова, можу сказати, що наш рій зайняв декілька разів вже в районі призові місця, саме перше, як минулого року, тому ми і тут сьогодні. Брали участь у обласній терновій грі багато разів. Зокрема, минулого року ми зайняли перше місце. Теренова гра складалася з кількох етапів. Перший етап – пейнтбол. Наша команда зайняла перше місце, буквально вирвала перемогу. На туризмі ми виступили не дуже гарно, мали 8-е місце. Історію – бліцринг – зайняли також перше місце. І самий головний етап – теренова гра. Всі команди діляться на дві – леви і вовки. І починається тернова гра. Наша команда, ми були в команді вовків і також виграли перемогу з рук суперника. Після цього учасники маршу поїхали на гору Лисоня. Зараз ми знаходимося на горі Лисоня. У ці хвилини сюди прибувають і колони патріотів. Власне, тут, біля гори Лисоня, відбудеться святкове дійство, а також нагородження переможців усіх етапів ігор. Марта Журова, Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. На нагородженні переможців міських та районних етапів гри «Сокіл Джура» перебуває наш кореспондент Любов Гадомська. Повний матеріал про це дивіться о 20:40 у новинах ТТБ та на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Зазначу, гра «Сокіл Джура» – це щорічні військово-патріотичні змагання учнів шкіл, військових ліцеїв. Вона має 4 етапи – шкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Цьогоріч на обласний рівень вийшли 46 команд. У змаганнях перемогли учні Тернопільської школи номер 24. На всеукраїнському етапі вони отримали відзнаки у 2 дисциплінах – строєвому впоряді та медичній підготовці. Про це кореспондентові новин розповіла директор обласного центру туризму і краєзнавства Оксана Пшенична. Сьогодні в навчальному корпусі номер 2 Тернопільського національного технічного університету відкрили меморіальну аудиторію імені Степана Стефурака – військового, який був студентом цього навчального закладу. Степан Стефурак загинув у зоні АТО під час мінометного обстрілу 22 вересня 2014 року біля Пісків у Ясинувацькому районі під Донецьком. Більше про відкриття аудиторії у сюжеті Анжели Шови. У 12-й годині біля пам'ятної дошки Степану Стефораку, встановленої на стіні головного корпусу технічного університету, відбувся реквієм за загиблими в зоні АТО. Після цього усіх запросили на церемонію відкриття аудиторії Степана Стефорака. Стрічку перерізали його мама та ректор цього технічного університету Петро Ясній.
Ось це меморіальна аудиторія імені Степана Стефорака, розрахована на 140 місць. Колись тут, у цих стінах, навчався сам Степан. Над інформаційним наповненням цього навчального кабінету працювали понад рік. Ректор Тернопільського технічного університету Петро Ясній розповів, відкрити меморіальну аудиторію Степана Стефорака вирішили після того, як дізналися про його загибель. Аудиторія для національно-патріотичного виховання, де студенти зможуть прийти, провести диспути, ознайомитись з біографією Степана Стефорака, історією українського війська і так далі. Аудиторії такі, як правило, присвячують в закладах великим людям або науковцям, вченим. Ця аудиторія присвячена нашому колишньому студенту, патріоту, який поклав життя за незалежність нашої України. У 2015 році ми виготовили табличку і назвали аудиторію іменем Степана Стефорука. Маючи вже назву аудиторії, відповідно, мало бути продовження, наповнення аудиторії. Ідею, як створити аудиторію, насправді довго обдумували. Сам стенд про Степана Стефорука розроблявся по всіх інформаційних відомостях, які були в інтернеті, які дописували побратими, зі спогадів друзів, одногрупників, ну і відповідно із довідок, які вже відомі зараз в Вікіпедії. Стенди зроблені по-сучасному, хочемо, щоб воно було на довший, на тривалий час і використовувалося протягом багатьох років, щоб ця пам'ять була тривалою. Степанова мама Світлана Стефорак каже, син обрав навчання в технічному університеті, бо тут навчався його батько. Про те, що пішов добровольцем на Схід, був бійцем 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу, нічого не знала. Не знала, що він пішов. Ми вже знали аж після його смерті, що він там. Ми, наприклад, не знали. Він мені розказував, що він на навчанні, що він не розказував, де він і що. Постійно був на заняттях, постійно йому казали, що вчиться. Всі казали в групі, що ходить на заняття, він не ходив, що вже був там на сході. Побратим Степана Назар Сарабун познайомився з хлопцем під час Революції Гідності. То була дуже добра, світла, проста людина, яка мене завжди дивувала, він завжди давав заряд потужної енергії побратиму. На жаль, таких хлопців дуже мало збирають інформації, але я бачив на свої очі, як він міг до ночі записувати щось. Коли ми там жили по спілках, він лежав в коридорі, постійно писав там, постійно грав. Десь завжди усміхнений. Тобто, а навіть десь після якихось втрат не завжди в нас були бойові. Ця людина могла підняти всім настрій. Нарешті навчилися правильно вшановувати тих людей, тобто людей, які тут. Вони мають вже якась певна атмосфера. Дуже якісно, дуже велично. Мені здається, що це такий приклад, як потрібно робити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. За кавою про борщівську сорочку. Мистецький захід під такою назвою відбувся сьогодні у міській бібліотеці номер 4 для дорослих. 15 вишивальниць з Тернополя, Теребовлі та Хмельницького зустрілися з колекціонеркою борщівських сорочок Вірою Матковською. Я часто повторюю, що борщівська вишивка особисто для мене – це космос, адже її надзвичайні візерунки, техніки, саме це приваблює багатьох людей, особисто мене зачіпає. Вважаю, що вишити борщівську сорочку потрібно до цього дорости, виносити, тому що дехто вважає, що це надто складно. Я ж говорю, ні, якщо є бажання, то обов'язково все вийде. Стосовно технік, вони насправді не є важкі. Просто зрозуміти суть і все обов'язково вийде. Терпіння, звичайно, потрібно, адже борщівські сорочки, давні, автентичні, вишивалися вовною. В цьому полягає така особливість і ускладнює процес вишивання. Бо якщо ми вовною, звичайно, ми йдемо це вишиваємо набагато швидше, то вовною це трошки незвично, вона то стіша, в процесі крутиться і найважче. Тобто терпіння, бажання і можна вишити сорочку. Якщо вже вишивається на руки, щоб передавалось покоління. Тому раджу вишивати хорошою вовняною ниткою, яка в процесі буде носитися і не полиняє. Репортаж з бібліотеки дивіться о 19-й годині.
Зараз у молодіжному центрі Тернополя відбувається презентація проекту «Банк молодіжних ініціатив». Це конкурс, на якому громадські організації мають можливість отримати кошти для реалізації своїх проектів. За словами регіонального координатора Святослава Абрамюка, оберуть 5 переможців, яким виділять по 5 тисяч гривень. Зараз організатори «Банку молодіжних ініціатив» намагаються зібрати 25 тисяч для проекту, влаштовуючи бізнес-акції. Наприклад, оренда велосипедів для тернополян і продаж кави. Як розповів Святослав Абрамюк, 13 тисяч в них уже є. Подати свої проекти громадські організації мають можливість до 25 жовтня. До кінця листопада визначать переможців. Зазначу, банк молодіжних ініціатив стартував одночасно у 10 місцях України. Більше про це дивіться о 19 годині. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня я розповім вам о 19 годині. На все добре!